Всім привіт! Ви на каналі Марки Марта ТВ. І у Марти сьогодні такий подаруночок. Бандит вкрав наш подарунок, да? Треба викликати поліцейських. Давай, дзвони поліцейським. Давай, набирай. О, викликай поліцейських. Кажи, алло. Алло, поліцейські. У нас вкрали подарунок. Терміново приходьте, знайдіть нашу лялю. О, прийшли поліцейські. Знайшли наш подарунок. Давай разом відкривати. Будемо разом з поліцейським відкривати? Так. Поліцейський, як тебе звати? Марк. Спасибі тобі. Я сам. Так, відкриваємо. Ого, який гарний подарунок. Я даліс. Опа. Поліцейський допомагає нам розпакувати. От так. Марточка, який гарний в тебе подарунок. Тобі подобається? Така конячка, і на неї сідає дівчинка, да? Так. Да. У неї спеціальна каска, да? Для катання на коні. Ой-ой. А можна я подивлюся, Марта? От така у нас красива дівчинка. У неї знімаються черевички. Да, почекай, Марточка. І вони згинаються ніжки. Вона може присідати. Опа! Вона нам махає ручкою, да? І в неї, мабуть, знімається цей шльом. Опа! Фух, жарко стало, да? Знімаємо. Красиве волосся таке. Так, зараз вона буде кататися на коні. Для безпеки діток на коні треба кататися в шльомі, да? Марточка, покажи конячку. От така конячка красива. От так сідає на неї дівчинка. І скок, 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 скок. А тепер покажемо нашому поліцейському. Покажи поліцейському. Опа. Ну як, Марк, тобі подобається наш набір? Ого. У неї навіть оце може зняти. Ці конячки знімається сідло. Якщо вона хоче відпочити, то можна і побігати без сідла. Все знімається. І поводок знімається. Все знімається, все. Конячка може йти гуляти. Все, будемо гратись, да? Всім пока-пока. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.